У Дніпропетровську відбулось свято меду. Цього разу на нього зібрались 58 найкращих пасічників області. Протягом 9 днів у парку імені Глоби мешканці міста мали можливість придбати якісний, корисний і смачний мед від виробників. Свято завершилось, і учасники виставки повернулись до трудових буднів. А вони, за словами пасічників, далеко не безхмарні, розповідає наш кореспондент. Цього разу свято меду зібрало пасічників з різних куточків Дніпропетровщини. Для них це гарна можливість не тільки представити свою продукцію, але й заробити. Та, як кажуть учасники виставки, цього року споживацька спроможність на мед трохи знизилась. Те, що люди не в змозі купити стільки меду, скільки хочеться, відзначають пасічники зі стажем. Олександр Сіменко розводить бджіл вже 40 років. Ця справа йому дісталась у спадок. Чоловік каже, зараз бджолярство переживає не найкращі часи. І все через те, що в цілому рівень життя став гіршим. Якщо, допустим, 4 роки назад середній об'єм, який ми продавали за один раз, це була 3-літрова баночка 4,5 кг меду, на сьогоднішній день це пол-літрова. Пробують, соглашаються, пенсіонерам уступаємо, звісно, безоговорочно, тому що всі входимо в положення. Ну, все одно люди много купити не можуть. Виробництво меду – задоволення не з дешевих. Особливо витратне – лікування бджіл та закупівля матеріалів для їхнього розведення. Олександр Крутько усі тяготи своєї професії гостріше став відчувати останні кілька років. Каже, збувати мед важко, а оптом взагалі невигідно. Ну, це доволі складно. Молодіжі йде мало. Дуже багато роботи, а по прибилі не так рентабельно. Втім, пасічники – люди з ентузіазмом. І у складні часи їм допомагає творчість. Іноді їх підтримує виробництво медових свічок, натурального мила, масок для обличчя та інших товарів для здоров'я і краси. А деякі запрошують до лікувального сна на вуликах. Люди зараз багато хочуть натуральної продукції, тому що і екологія у нас зараз не дуже хороша. Тому всі хочуть хоча б того насущного, чим ми користуємося кожен день. Фахівці відзначають, мед – це єдиний у світі солодкий абсолютно натуральний продукт, який має у складі багатий вітамінний комплекс. Звичайно, є ділки, які примудряються його підробити. Справжній мед має густу консистенцію і тане на вустах. Головне, купувати корисний продукт треба у перевірених людей, спираючись на власний смак. Ми не стісняємося номер телефона на кожну баночку дати візиточку свою, тому що ми знаємо, що наш мед перевірений в лабораторії, крім того, що він якісний, перевірений в лабораторії. На кожного нашого учасника є і санітарна книжка, і ветеринарний паспорт для на пасіку, тобто і бджоли здорові, і пасічники здорові, і мед наш найсмачніший і найкорисніший. Юлія Стесенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.